Мертві, але живі душі. Класика жанру, за документами є, за фактом немає. І так аж майже 5 років. Семеро працівників одного з відділень Чернівецької обласної психіатричної лікарні поїхали собі за кордон на заробітки, але втрачати зарплату і стаж на батьківщині ніяк не хотілося. Тож домовилися з посадовцями, які залишилися. Таблі робочих днів подавалися в бухгалтерські бухгалтерію, здійснювалося нарахування заробітної плати. Відповідно, вказані особи на момент нарахування заробітної плати не знаходилися на території України, грошові кошти були зняті з карток пластикових через банківські системи. Виконуючий обов'язки головного лікаря Чернівецької обласної психіатричної лікарні, говорити на камеру відмовляється. Ще пак, адже навряд чи він не знав, що коїться. Ні, я це не буду казати на камеру, розумієте? Розумієте, який сенс людини, яка хоче тимчасово керує тим заходом, заливати на себе відро бруду? То поліція розслідує, вони завизяли, вони розумно все роблять. Але коли вони закінчать цю роботу, буде якийсь результат, а не вихлоп. Попереду низка фінансових експертиз і, вочевидь, оголошення підозри у розкраданні бюджетних коштів та у підробці документів. Запитання лише, кому цю підозру зрештою вручать.